площі з ялинками до різдвяно-новорічних свят чи ні? Це питання наразі активно обговорюється в українських містах, тож цій темі присвячуємо новий випуск проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку радіо «На хвилі Корсуня» із Корсуня Шевченківського ведуча Оксана Семененко. Пані Оксана, вітаю і рада спілкуванню. Вітаю вас, пані Тетяно. Пані Оксано, традиційного різдвяного ярмарку у Хмельницькому цьогоріч точно не буде. На його місці планують влаштувати благодійний, а виручені кошти спрямувати на ЗСУ. А от чи ставити ялинку у міській раді ще визначаються. Ми ж у свою чергу поцікавилися у підписників нашої сторінки на Фейсбук. Чи варто встановлювати ялинку і прикрашати вулиці цьогоріч до свят і отримали такі результати? Так, треба жити, нас не здолати, відповіли 6% опитаних. Так, ялинку можна прикрасити іграшками, хоч символічно, без гірлянд на електриці. Так, відповіли 12%. Ні, це недоцільно. 73% опитаних. А чи визначилися уже у Корсуні Шевченківському з тим, чи встановлювати ялинку, і які думки жителів вашого міста з цього приводу? Ми провели опитування у соцмережах на тему новорічної ялинки у місті. Питання звучало так. Чи доречно під час військового стану прикрашати міську новорічну ялинку? Результат опитування у відсотках. Так, 34%, ні, 66%. А от однаково не було нікому. Офіційної відповіді від керівництва міста щодо новорічної ялинки у місті ще не було. Але із неофіційних джерел нам відомо, що новорічну ялинку не прикрашатимуть у Корсуні Шевченківському. Бачимо, результати опитування у нас схожі і бачимо все ж більшість проти головної ялинки до свят, принаймні з тих, хто проголосував у наших опитуваннях. Але найголовніше, щоб у цей період ми зігріли один одного теплом сердець. Дякую вам за спілкування. Разом до перемоги. Щасти вам. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну, що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.